На сьомому році після ухвалення закону про заборону комуністичної символіки декомунізація нарешті дісталася міської ради Кропивницького. З фасаду будинку із колонами, саме так споруду називають, де працює керівництво міста, називають самі жителі, почали знімати серпи із молотами. Комуністичних символів на будівлі близько двох десятків. Щоб зняти один, працівники витрачають півгодини. Роботи збиралися завершити вже сьогодні. Сліди, що залишилися від тоталітарних символів, зашпатлюють у сірий кольор споруди. На все це з бюджету витратили 80 тисяч гривень. Замість серпів із молотами на міськраді хотіли зробити тризуби, але нібито через дорожнечу від цієї ідеї відмовилися. Ми розглядали такий варіант, щоб встановити, наприклад, тризуб, да? Але він дуже фінансово затратний. Нам рахували кошторис, і ну, це десь обходилось близько 700 тисяч гривень. Ну, нас би громада не зрозуміла в цей час, щоб ми такі кошти великі витрачали на такі роботи.